Уряд йде, але поки що залишається до формування нової коаліції. А з огляду на те, що президент заявив про позачергові вибори, то нинішній склад уряду залишиться на своїх місцях щонайменше найближчі 2 місяці. Як сприйняли відставку шефа самі урядовці та чи готові вони співпрацювати з новою адміністрацією президента, дізнавалась Ольга Василевська. Поки будівлю уряду склеюють зовні, всередині він тріщить по швах. Голова уряду оголосив про свою відставку і з собою потягне всіх членів Кабінету міністрів. Це було найбільш коротке засідання уряду Гройсмана. Я заявив і прийняв рішення про те, що подам у відставку. Сьогодні, в середу, свою заяву я подам до Верховної Ради України. За посаду я не тримаюсь. Рішення піти Гройсман ухвалив одразу після заклику Зеленського до Кабміну звільнитися під час інавгурації. У нас була спільна розмова урядової команди про його рішення, була дискусія. Підлеглі Гройсмана підтримали, хоча й не всі. Я його особисто підтримую, це правильне рішення. Якщо хочуть змін, будь ласка, але зміни не стають з відповідальністю. Що буде новий прем'єр, який запропонує вам залишитись, ви погодитесь? Ну, ви знаєте, я думаю, що зараз гасло є нових облич, і це мають бути нові обличчя. Я вже трошки такий вже підтоптаний. Я не дуже добре ставлюсь, хоча це його право. Нового президента на кабіні представляв вже офіційно Андрій Герус. Він анонсував, що перші переговори з деякими з міністрів проведе вже сьогодні. Зараз я сподіваюся, переговоримо з міністром енергетики. Міністр енергетики Ігор Насалик після засідання уряду повернувся на 7-й поверх для такої розмови. Це у вас з Герусом зараз зустріч буде, так? Але я не можу знайти його телефон, бачите? От на... Зараз, я вам знайду телефон Герус. А що? Ви домовились зустрітися, щоб що? Ну, поговорити, він все-таки представник президента, так? Утім, спроба провалилася, а сторони розминулися. Я знаю, що поза межами уряду є прекрасне життя взагалі. Я шукав Геруса, не знайшов, нема. Я вибачаюся, Паша, не відповідаю. Майже всі члени уряду впевнені, що до формування нової коаліції працюватимуть у статусі виконувачів обов'язків. Ну, згідно чинного законодавства, ми будемо виконувати обов'язки. Та досвідчений член уряду Павло Розенко пояснив, працюватимуть у звичайному режимі. Чітко є зафіксовано в Конституції, що є член Кабінету міністрів України. І він складає повноваження члена Кабінету міністрів України після формування нового складу уряду. Це лише одна підстава, тому що має бути безперервність влади. Коли вдасться проголосувати відставку уряду, поки що не зрозуміло. Заява прем'єр-міністра до Верховної Ради ще не надійшла. Ольга Василевська, Олександр Романюк, Олександр Шиян, Ілля Шинкаренко, Спецкор 2+2.